У Сполучених Штатах Америки тривають спортивні змагання серед ветеранів бойових дій Warrior Games – ігри воїнів. До цьогорічних ігор готувався і миколаївський військовослужбовець, ветеран антитерористичної операції Дмитро Олійник. Втім, завадила повномасштабна війна. Представники української збірної запросили на цьогорічні змагання сім'ю Дмитра Олійника, дружину Наталю із донькою Мією. Warrior Games були дуже важливі для мого чоловіка. Він щільно готувався до них, і це було для нас, для нашої сім'ї, це було дуже важливе. Дмитро Олійник – ветеран російсько-української війни. У 2014 році у складі 79-ї бригади брав участь в антитерористичній операції. Того ж року на висоті «Браво» був важко поранений. Потім лікування, реабілітація. У 2017 році почав займатися спортом та долучатись до розвитку ветеранського спорту на Миколаївщині. Спорт займав значну частину його життя. Про це журналістам Суспільного чоловік розповідав після того, як завоював бронзу та срібло на змаганнях Warrior Games у 2021 році. Тренуйся, все добре. І коли ти показуєш результати, він краще, ніж був минулий раз, то класно. І хочеться далі. І розумієш, що можна ще покращити. Дмитра, як завзятого до тренувань та самовідданого спортсмена, згадує його тренерка Олена Буряк. Дімка завжди вчився сам і навчав інших. Рятував, допомагав, надихав. Він постійно щось вигадував. Розіграші, рецепти, відпочинок. Він знайшов мене і вигадав, що саме я буду його тренером. Наша плідна праця переросла в дружбу, і ми навіть стали кумами. Одного разу Дмитро поставив собі за мету виграти Invictus Games, говорить Олена Буряк. Я завжди пам'ятатиму його щасливі очі, коли він раз за разом покращував свої спортивні результати після виснажливих самовідданих тренувань. Діма настільки завзято і наполегливо працював над собою, що міг би мати ще гарну в'язанку медалей у ветеранському спорті. Але війна внесла свої корективи. Не можу сказати, що Діма був. Діма є. І завжди буде в наших серцях. За фахом Дмитро був реабілітологом та допомагав ветеранам, які були поранені, мотивував інших та сам був вмотивованим, говорить Наталія Олійник. Він був поранений і він теж надихався цим спортом. І це було дуже круто для нього завойовувати медалі і досягати якихось місць, висот. І робота над собою – це дуже крута робота над собою. Я покращую результат. І я знаю, що він на слідуючий рік я там в призерах 99%. Наталя говорить, чоловік завжди посміхався та всюди міг знайти нових друзів. Весільну подорож згадує як неймовірну пригоду. Ми просто поїхали, просто зібралися і поїхали в Генічеське. Просто поїхали, тому що ми знали, що там є спот, де є круті люди, які займаються кайтсерфінгом. І ми туди приїхали просто так. Ми взяли з собою пару пляшок напоїв і трішечки їжі. І приїхали на декілька днів. Коли почалась повномасштабна війна, сумнівів не було. Дмитро захищатиме Миколаїв та Україну, говорить Наталя. І я знала, що це рішення не обговорюється. Я його підтримала. Ми тихенько з Мією зібралися, сіли і поїхали. Дімка залишився. Для мене він реально герой, тому що він не склав руки і почав щось робити. Дмитро Олійник із позивним «Сокол» був бійцем територіальної оборони. Брав участь у захисті Миколаєва в найгарячіших моментах, розповів товариш бійця Ілля Зелінський. Загинув Дмитро 29 березня внаслідок влучання ворожої ракети у будівлю Миколаївської облради. Він мріяв розвивати ветеранський спорт на Миколаївщині. Та це обіцяють зробити побратими в пам'ять про «Сокола». Він хотів завжди своїм прикладом нести світ, завжди своїм прикладом показувати, що все можливо і важливо тільки не зупинятись. З ним було багато спільних проєктів. На жаль, війна не дала нам їх втілити, але я перед ним тепер стримаю це слово, і ми зробимо і центр реабілітації для адаптивних спортсменів, ветеранів,
тільки закінчимо з цією наволочою, яка його вбила. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.